Перша, друга і третя премії. Ці високі відзнаки отримав Коломийський народний театр танцю «Ерідан» на другому українському телевізійному конкурсі танцю «Ритми майбутнього». Відбувалося це дійство у Києві. Другий український телевізійний конкурс танцю «Ритми майбутнього» «Коломийський Ерідан» відвідав за запрошенням директора конкурсу Сергія Зеленка. Керівник Народного театру танцю Тетяна Чичук розповідає, що до Києва везли аж 3 склади колективу, а це 80 осіб. Наймолодшим – 6 років, найстаршим – 30. Готувалися дуже довго до цього, тому що фестиваль дуже високого рівня, дуже професійне, кваліфіковане журі, глава журі Гордієнко Ірина, заслужена артистка України, балеріна, тобто високого рівня і учасники були, колективи професійні. «Ритми майбутнього» проходили в приміщенні Київської муніципальної української академії танцю імені Сержа Лифаря. Там впродовж одного дня виступали хореографічні колективи, ансамблі, школи, студії та балети з усіх куточків країни. Всі учасники отримали дипломи та в подарунок телевізійний запис свого виступу. В рамках конкурсу також відбувся майстер-клас по джаз-модерну. Задоволені і фестивалем, і організацією. Зараз дуже багато фестивалів, дуже багато, на які я би навіть не радила їздити, тому що дуже багато обманюють, гроші беруть, а результату ніякого. Тобто цей фестиваль, я всім би радила на нього попасти. Театр сучасного танцю «Ерідан» існує майже 20 років. Разом з Тетяною Чичук у колективі працюють ще хореографи Ірина Томаш та Ірина Басараба. Досягнень і перемог у колективу хоч відбавляй. Але на цьому невгамовні танцюристи зупинятися не планують. Зараз ми працюємо над мюзиклом. Надіємося, що в травні ми його покажемо. Ми вже працюємо, рік вже працюємо над мюзиклом. Це грандіозний, має бути мюзикл, тому що задіяно дуже багато дітей. Хочемо поїхати в Польщу, хочемо поїхати літом на фестиваль або Болгарія, або Турція. Ну, не знаю, ми ще вирішуємо, як би, цей момент. Працюємо. Учасники «Ерідану» – це одна велика сім'я. Вона живе одним рухом, дихає одним стилем та володіє однією технікою. Мабуть, саме це і є запорукою успіху колективу.